Сьогодні в службу соціального таксі звернулось три людини. Григорій Порохняк їде на виклик до 65-річної Ірини Крук. Чоловік розповідає про те, як працює таксі. На початках було менше заказів, зараз до 15, до 16, а може бути і до 20 викликів за день, оскільки все ж таки про соціальне таксі люди вже знають. Ірина Крук викликала таксі вчора, сьогодні їде в обласну університетську лікарню. Нефрологія нирок, гемодіаліз. Я вже давно його знала, шукаю, що є, така то шофера не було, то так, щось там. А потім дали мені номер телефона, я подзвонила, і пан Григорій приїхав за мною, і все, і так мене забирає весь час. Григорій Порохняк показав, як облаштоване соціальне таксі. В нього можна спокійно розмістити три інвалідних крісла, зафіксувати їх, і також є два місця для супроводжуючих осіб. Також цей автомобіль обладнаний спеціальним підйомником для того, щоб люди на інвалідних візках могли зручно, без проблем, попасти в салон нашого автомобіля. Що полегшує їхнє пересування. Багато розказують, що наше тернопільське таксі важко попасти в інвалідним візком. Тобто, чи немає багажного відділення, чи ще щось. Ця машина призначена саме для цього. Диспетчер Тетяна Каленяк розповіла, в яких випадках люди викликають соціальне таксі. Ми возимо і в державні установи, в лікарні, медичні заклади, і так за необхідності, хтось хоче до церкви поїхати, хтось хоче в магазин чи на ринок, а не має можливості в таке звичайне таксі сісти, викликає соціальне. Приблизно біля 2000 виїздів зробила, здійснила машина. Ну, викликів багато. Я кожного дня до 5 людей, і деколи і більше, дзвонить, що потрібно кудись поїхати. Вони дзвонять попередньо, записуються. Є такі виклики, що на тиждень наперед записуються. Є такі, що за день-два дзвонять, або вже терміново там людина, випадок, зламала ногу, потрібно приїхати десь трампун завести. Таке. За словами волонтера Карітасу Аліни Муц, таксі не обслуговує лежачих людей, адже не обладнане для цього. Пальне та обслуговування автомобіля оплачує Тернопільська міська рада. В минулому році виділили 51 тисячу гривень. На 2019-й – 100 тисяч гривень. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини.